Хвалений Ісус Христос. Я вітаю вас на вже п'ятим колядним вечорі тут в нашій парафії, коли на урочистості об'явлення Пана сьогодні разом збираємося, щоб протягувати, радуватися Божим народженням. Тим більше, що так само у цей день, вечір розпочинають так само святкувати наші брати православні. И тому подтримаем их нашими песнями, нашими колядками. Я уже колись казав, что с детства то, что с Божьим народжением особливый способ, як так пам'ятається, менавіта гэты момент, когда мы всей семьей спевали колядки. Это был один из таких самых радостных успоминов со свята, нават больше, чем якийсь урочистый стол, там, смачная ежа, яка была. Это супольное спевание. Тому так само збираємося, як наша така велика парафіальна сім'я, щоб супольно разом заспівати на хвалу Божою. Ті колядки, які близькі нашому серцю, які любимо, якими хочемо поділитися один з другим. Першими, які сьогодні перед нами виступлять, заспівають, це наш хор дорослих, Ефата. Як завжди, мають подати приклад співу. Запрошуємо на чолі з нашою Альоною. Запрошуємо хор Ефата. Господи,
Дякуємо хору «Фата». Так як і минулим годі, разом з нами ми маємо спадарню Оксану, яка поділиться своїми віршами, так само на тему Божого народження, на те всі правди, які ми тепер переживаємо. Для нас запрошуємо. Похваленный Иисус Христос, віншую вас з Божим народженням, з Новим годом, а так само з сьогоднішнім святом трьох корольов. Нехай вони моцно стукають, а ви по їхньому прикладу приносите подарунки до маленького Христа і ведаєте мудростю своєю, зміняєте гэтый сусвет. Але я не про тое. Просто. Сказали мне прочитать один верш для початку. І коли ксёндз Олег сказав, що у яго каляды найбольш з дзяцінства памятаюцца калядкамі, спевамі, то я могу яшчэ дадаць, што у маёй сям'і усе вельмі любілі маляваць і пісаць. Не вершы, просто, адзін аднаму добрыя словы. Таму у мяне вось гэтыя каляды, яны таким поўняцца узгадваннем, калі ты бярэш у рукі паштоўку, якую ты прынёс з вуліцы, яна халодная, а гэтая паштоўка аднекуль здалёку, можа з-за мяжы, можа з Беларусі, ад сяброў, з аплаткамі. І чамусьці вот на гэтыя каляды я шмат думала пра гэтыя лісты, якія мы не ведаю, хтосьці піша, хтосьці не піша. Не ведаю, хто піша лісты, поднимите руки. Ну такие, на паперы. Маю на увазі. Бачите, некалькі яшчэ засталося. А так от часамі здаецца, што гэта традыцыя занікае, а ў ёй шмат душы. Таму і напісала верш «Лісты на каляды», хаця першая асацыяцыя, калі верш называецца «Лісты», угадайце, якая ў мяне? Нет. У мяне асацыяцыя першая «Лісты з-пад шыбеніцы Кастуся Каліновскага». Вось такое чамусьці. Апошнім часам людзі пішуць лісты зараз у крайніх момантах жыцця. Я жадаю, каб у вас не было такіх момантаў, а былі цёплыя, добрыя, мілыя вершы і лісты на каляды. Лісты на каляды. У гэты раз хацела на каляды спыніцца ў цішы, як канякрады, пісаць сябрам лісты алоўкам і ў скрыню сінюю закідваць лоўка, каб потым іх рука чыясь трымала і асцярожна крайчык адрывала. Аплатак белы усярод укласці, каб гук, як крышацца, ніхто не здолеў скрасці. І далікатны смак крышынак, якім у роце лёс сняжынак растаць. Хацела б сэрца у той ліст укласці. Пісаць лісты на святы – гэта ж шчасце. Дякую, господарині Оксані. Вірш ще не апошній на сьогодні. А колейную группу, хор, так імпровізація гэта будзе, бо запрашаю жывога ружанца і біблійных сустрэчаў. Яны таксама вырашылі у гэтым годзе заспяваць сваю калядку.
Бачим, живой różaniec umie nie tylko молиться i rozważać Słowo Boże, tak samo proszę śpiewać i proslawiać Boga śpiewał. Szczery dziękuję. No a теперь na nasze тут поле, на яким пасуються różne овечки, запрошаю наших Божих ягняток, які это хор найменших наших діток, які сьогодні так само з нами хочуть поспівати. Хай вас запрошую. Первую песню мы сегодня заспеваем «Чаму ж сягоня», номер 172. Отчиняйте спевочки и подпевайте нам изо всех сил. Все готовы? «Чаму ж сягоня». Христос нам народился.
Радостная вестка. 178. Первых 5 куплетов. Их всего 10. Хлопать можно. Дякуємо нашим Божим ягняткам і запрошую до нас ще так само представниць Божих ягнятків, менавіта Шарко Софію і Агану, які нам заспівають так само супольно свою пісню «Снежинки лепятся к щекам», наверное, так. Щекам? Ну, то щекам. Снежинки лепятся к щекам, утоптана дорога. Как хорошо идти в свой храм, встречать живого Бога. Родился Бог, и мы Ему, как пастухи, внимаем. И эту радость ни на что вовек не променяем. Черпайте же живую радость эту. Поклонимся Спасителю, с волхвом
Идите в храмы к небесам, встречать живого Бога. Дякую, Софии и Агате. А у нас еще есть один дуэт. А менавіта у нас есть Дашка и Маша Манчинские, які так само сьогодні заспівають свою колядку. Трио, ну квартет я тоже помогу. Звездочки ярко сияли над Вифлеемской землей, в поле стада мирно спали, всюду был мир и покой. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Ангелы в свете небесном славу складали Христу. Ну, а там было тесно, и Он родился в хлеву. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. В маленьком детском сердечке о, поселись, Иисус. Ты пастырь мой, я овечка, в небе с тобой быть стремлюсь. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему, Христу моему. Младенец Иисус рожден был в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире, помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Запрошаю спадарню Оксану ще раз. Поділиться ще одним віршем. Як каже, якої на коліні вона написала тут тренажері. Колени? А не, я вершу не тут на колени пишу. Ведаете, какое у меня есть любимое место? Когда заходишь у катедру, ну, архікафедральний костел, я туди вельми люблю заходити у перапинках поміж працею. І ось ідеш зліва, там, де образ Матері Божої Востребрамської. Ось там, так, да. Там може бути. А тут я ще не радійся, що таке буває. Там не так. В центрі до праці. Слухайте, гэты верш, ён такі вельмі сённяшні. Ну, не як песенка «Сённяшні дзень», але верш такі сённяшні, тому що ён адпавядае святу «Три каралі». А у нас есть такая пригожая традиция приносить додому что? Крейду. Сапраўды. Ведаеце, калісьці, як моя мама працювала наставницею, яна заўсёды брала свяча там кавалачак са школи. Ну зараз я так само викладаю, але часи змянилися,
І ніякими крейдами ми не пишемо, а використовуємо тільки маркер. Може бути, коли-небудь эта традиція крейди зникне, і ми будемо писати яким-небудь маркером, я не ведаю, хто його ведає. Але покуль эта традиція живе, вірш про що? Про крейду. Добре. Я ще одну таку штуку пригадаю, що, ведаєте, я походжу з вёски, і моє дитинство часами проходило у бабулиной хаті. А там, ось у такі ось стіни, как убивали, ведаєте, що тут вони так само убиті? Ядровые. Ну что можно убивать? Цвик. И на гэты цвик им уже не просто функционовал. Так? Вот цвіки были вот такие у моей бабули, специальные, пригожие. Мы на их нечто вешали. Тому у верши будут еще цвіки присутные. Вот. И еще надпись, которую вы пишете на дверях, только не у традиции латинской, а у традиции апокрифичной КМБ. Это что значит? Так, апокрифічная версія, тому що якби так-то ми ведаємо, що це в латинській традиції нехай Господь благословляє цей дом, а тут Каспар, Мельхіор і тільки не Вальтазар, а у традиції білоруської латинської ми вживаємо літеру Б, Балтазар. То есть саме, як ми не Василь кажемо, а часами як? Базиль. Так, ну ось, тому буде літери КМБ. Уважливо слухайте. Крейдою выводжу на дверях литеры пригожие такие, как у хату не завитвал страх, а частей отведвали святые. Крейдою выводжу на дверях знак нібито першоклассник. Под нахилом и у завитках каб не напалохаў хатнік. Але панаваў здаровы дух, хрысціянскі, поўны што адвагі. Каб не дзьмулі, слонікаў мне з мух, бывае такое. І былі ў настроі ўсе і ў стане. Усміхнуцца, словам паспрыяць, па плячы пагладзіць, ды суцешыць, яблык на полову разрезать и у горы нос не вешать. Ни у шафу и не на круки. Але нос не дать никому шкоду. В нашей хате вольные цвіки, каб на их покинуть только стому. На цвіку повесить можно суму. Хай висить, не шкодячи нікому. Потім ми почуємо гучний бум. Гэта сум сыходзіць так додому. Крейдаю выводжу на дверах. А сусед, ну, разумеете, бывает такое, глядзіць, не разумее, кожны марыць будзе. Ах, КМБ по-свойму сэнсам вее. КМБ, каб маму берагчы. КМБ, каб милой Беларусі благословляў Христос у бядзе. І ніхто, хто марыць, на шляху не струсил. Тому на шляху Беларуси не струсил. Дякую, Вялікі. У нас ще є одна солістка, так, Ксюша Баєвич, разом з татом своїм. И с мамой. І з мамою, і маму так само. Всіх запрошуємо, Польща важна. Мама — это смелость. Кто-то сидя на органе играет, кто-то стоя.
Jeszcze chcę zaprosić сегодня do wstąpienia wspólny taki chór młodzieży razem z siostrą Agnieszką, a już что они будут śpiewać, нам за хвилину сами расскажете. Как лаской запрошаем. Заспіваємо пару колядок. Перша буде знайома нам колядка. Гэта під номером 166, тому допомагайте нам її заспівати. І у Адвенті, тож ведуть її дітки, тому запрошую до спільного співу «Гляді мені у город Вифлеєм», бо вона так само повідає історію про Вифлеємську зорку.
памяць вяртаецца ў дзяцінства, таму і ў мяне таксама ў хаце спявалі калядкі, і сёння паспрабуем заспяваць калядкі на польскай мове. Дзіцей в Бэтлеем, я думаю, усе яе ведаюць добра, таму дапамагайце нам. Що? Як ж того, так само я щось заспіваю разом. Разом. Пані Єленой, це сьогодні, супольно разом, щось ми тут так само приготували. Вчера поздно. Вчера, да. Будете почти аутро з вечора. Можно нам подпеть слова такие, припевы. Заспеваем колядки Сыну Божому. Заспіваємо колядки Сину Божому. Нехай зрадується все створение. Нехай зрадується все створення. И потом опять заспеваем колядки Сыну Божему. Хай веселится с нами увесь свет. Хай веселиться з нами увесь світ. Хлопать можно. Що? Ісус
Відповідно, слова придіють такі. Хей, каляди, калядки, хей, калядний той час. Хей, каляди, калядки, хей, калядний той час. Хто Єзуса притулить, хто йому руку дасть. Хто Єсуса притулить, хто йому руку дасть. Kochane, no i zapraszamy, aby my jeszcze supolna razem z wami pośpiewali, chociaż już my śpiewali, ale tak może już nie będzie, tak, że jakiś ktoś nie będzie występować, ale jest jeszcze takie na pewno kolядki, jakie my lubimy, jakie z radością zawsze śpiewają i pierwszą, jaką zapraszamy, aby my zaśpiewali, to Dzień Kolядny Sławy. Słuchali, ktoś ci potrzebuje.
хочете? I co my zaśpiewamy? Sława na wyżyniach. Номер 164. Dzieci кажуть, що ще до хати хочуть. Ні? Ну, ще раз шістьох, то, звісно, не хочеш. Але, ну, щиро дякую за сьогоднішній вечір, за всіх тих, хто отважився, не боявся поділитися тим, чим Бог вас наділив, талентами різними. Щиро дякую за те, що хочете спільно разом співати, що хочете підтримувати цю традицію таку чудовну, спільного співання, спільної такої радості, переживання Святого Божого Народження. Маю надію, що це не останнє наше колядування і за год так само з вами споткаємося, а буде окazja ще, напевно, поспівати з вами, коли ми прийдемо з князем Владимиром по коляді, і ви нас так само колядкою привітаєте якой-нибудь, так що в этом году кожна сім'я має підрихтувати і на приїзді князя щось тут заспівати, як не князь співав. Навчитися треба, коли не вмієш. Ось така композиція. На закінчення щось ще співаємо, чи вже? Ну, давайте. Ну, то зорка Бетлеєвська, так уже так не сложно. Вже пели. До шопы. До шопы, до шопы. Шопы? А, до шопы, до шопы, до шопы. Я лучше. Ну, давайте. Ну, давайте так, чтобы припомним. Припєва так було простій. До шопи wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, starami, by oddajało serce. Starami, by oddajało serce. Zawija i beznadzieja, złoto Jerozolima, a w biednym Betlejem Pani syneczka w grocie powiła. A w biednym Betlejem Pani syneczka w grocie powiła. Do szopy wszyscy, do morza
все разом заспевали, как бы это на закончение пусть еще песенку, колядку. Ну, давайте вот раз вечора. Так, уже на закончение, перед тем, to jeszcze powstańmy wspólnie razem na zakończenie. Помолимся за всех нас, как эта правда Божьего народжения, которую мы спознали, не скончилась за тыдзень, когда уже этот период Божьего народжения закончится, или как мы этой правдой жили, как эта правда додавала нам жадание еще больше отулять Иисуса Христа у нашем житті, про наше намагання, наше старання. Помолимося так само за наших братів православних, які виходять в цю ніч, у святкування, так само Божого народження. Помолимося за всю нашу парафію, за тих, хто з нами злучається про онлайн-трансляції, так само, і не мог прийти. Так само нехай добрий Бог кожному благословляє і дає ті потрібні дари, які кожен з нас прагне, яких сподівається. Просим особливо опеці Матері Божої Марії, Твоєї обороні. Подаємося, Святая Богородиця, у наших потребах не погаджай моленням нашим, і від усілякої злої пригоди вибавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрат веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стереже Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу.